Друзі, всім привіт! Ну що, все, труба зимі, блін. Нема льда, все це діло розтаяло. Так що можна сказати, що будемо сьогодні з вами відкривати сезон 2024 по відкритій воді, блін. Ви ж бачите, прийшло тепло. Блін, звісно, хотілося ще подубасити з лідка. Ну, уви, чупа-чупс, блін. Щось дуже мало, звісно, це діло. Получилося у нас цього сезону зимніх таких рибалок з льда. Ну нічого, ну а що, будемо дубасити під відкритій воді. Сьогодні взагалі гадяка погода, друзі. Пішов сніжок, гляньте, краса. Гляньте, яка краса. Собачки там он бігають, люди гуляють. Просто, ну краса, блін, що сказати. Словами не передать, як кажуть. А що, друзі, що в темі дня у нас сьогодні? У нас сьогодні з вами в темі дня буде спінінг. Сильно не думав заморачуватися, думаю, візьму спінінг, подебасимо, поїдемо з вами, попробуємо хижачка. Ну, я думаю, судак, щука, може окунь, може що ще злетить. Ну, коротше, головне ж походить, блін, друзі, вже ж хочеться по відкритій воді подубасить. Так що, то так, думаю, мирну рибу ловити з вами не будемо, а от спінінг, це що треба, походить туди-сюди, я думаю, щось, так сказати, воно і получиться. Зараз, вроді би, там льда нема. Ну, коротше, подивимось. Так що, друзі, збираємося. Вам, як завжди, гарного перегляду. Погодка шепче. Не забувайте гостити гаки. Та погнали! Льда нема, но... Так, щоб не впасти. Блін, сніг біля берега ще такий густий, гляньте. Не знаю, получиться джиговач. Чи не получиться? Ну, одно радує, що погода просто шепче. До речі, ще хтось і сидить там. Якийсь там чоловік дубасе на фідерок чи що. Блін, ну мені ця каша, звісно, не дуже подобається. Ні, вона така густа, блін. Блін. Погода клас, а каші навалило. Ну там вроді ближе до вечора перейде дощ. Так що, може, розтає це діло. Блін, офігеть. Мені ж такої каші, блін, навалило. Ну, зато тепло. Доброго дня. Ну, що воно сьогодні? Та слабенько щось. Слабенько? Ага. Тарануха є? Та одна тепло. А, одна? Ну, одно пішло. Я понял. А я так думаю, спінг покидаю. Погода клас, конечно. Ну, блін, це каші навалило. Ну, як воно получиться чи ні? Ну, будемо зараз щось пробувати. Каші, звісно, дебело навалило, блін. Не знаю, я в такій каші ще не рибачив, коли так багато снігу. Фух, так. Будемо щось збирати, ну а що робити? Чого би його почати? Цілі кошики наші з вами. Тюрюнь. О, блін, все тут, як завжди. Я навіть знаю, на чого я почну. Почнемо з кракозябрика такого. Помню, він працював. Ох, було діло. Було так було. Так, коробочку сюди. Що по грузам у нас, друзі? Може грам 7 десь. Я думаю, буде нормально. Скільки це? Да, сімерочка чітка. Отакий от. Такий від чіпочупсік. Щось я вам скажу, даже жарковато. Вроді я дівся легко. Не дуже по-зимньому. О! Гляньте, як вийшло. Довольно симпатично. Блін, ну помню, пропрацював цей кракозябрик. Ох, ми з вами давали жизні. Пам'ятаєте? А ну. Вроді нормально. Зараз шнурка намочим. Блін, звісно. Ну тупо каша, друзі, гляньте.
Он даже сверху. Остается грузок, блин. Блин, ты тюнь. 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 Фигово, конечно, что оно так туговато, я вам скажу, проваливается. Блин. Ця каша, конечно, дуже мешает. Надо, наверное, грузик поставить трошки побольше, чтобы проваливался. Ну так, в принципе, что-то чутно. Будем рахувати, що перший заброс пройшов. Ніфіга ми не піймали. Значить, буде діло. Що, полетіли? Я думаю, піднастроїмо це діло. Блін, я навіть не мог подумати, що каша так може повлияти. Так, хорошо, що в мене в машині це все діло заряджено, друзі. А в плані на мирну рибу, блін. Тобто попробуємо зараз на мотиля половити. Так, це ось відро ж моє, пам'ятаєте, друзі? Біленьке, новеньке, блін. Так, ладно, це поки туди-сюди. Сейчас ты себе барахлишко возьму, и это тоже хай будет. Чей штативчик сюда. Может растает трішки пізніше, та й покидаем. Ну, подивимося. Сейчас пока, наверное, попробуем половить плотву. Щось на удочку, друзья. Наверное, тарануха. Ё-моё. Ёрш. Позорный. Блин. Надо идти. Ну, если клей ёрш, то всё. То дело труба. Ничего с тёго, наверное, не выйдет. Гарно. Блин, а где наши там червяки? Я даже не перекладав їх. Блін, ёшик, ёшик. Наш ёшик. Ну що, зараз зарядом ще, думаю, хай постоє. Я вже думав, там плотва здоровена. Це у нас ёшики, блін. Ну, признак не дуже, коли клюють йоршики. Мотильок який, блін, просто супер. Це б, конечно, зліда його половити на нього. Було б, конечно, супер. Ну. Так, ладно, полетіли. Так, є. Короче, діло фігня, блін. А то позорного єрша з вами піймали. І все, блін. Короче, сніг не дає ловить. Дуже плотний сніг. Такий шар дебелячий, блін. Хоч не хоч, блін, ну нічого не виходить. Так що, отака от обстановочка на дану хвилину.
ты тут так що льда нема, а так ще везде трішечки рядок стоїть, блін. Надо трішки почекати. Ну, як єсть, а що? Рибалка ж головний процес. Ну, що поробиш? Такі інколи рибалки теж трапляються. Ну, а що? Це ж таке діло. Так що, друзі, ладно. Будемо щось думати. Дякую за перегляд. Я погнав, як ви зрозуміли, що додому. Всім пока.